Хто винен у мародерствах цієї ночі, не знають. Штаб національного спротиву запевняє, підпалів та масових погромів не планували. Ми бачимо, що точка кипіння людей піднялася настільки високо, що зупинити її було неможливо. Ми вчора докладали зусиль для того, щоб хоча б внормалізувати той процес, хоча б якимось чином з'ясувати, до чого, які наміри вони мають. Ну, на жаль, все сталося те, що сталося. Кажуть, вчора першими проявили агресію люди не з Тернополя. Це підозрюють спеціально приїжджі провокатори. Всі бачили людей на вулицях, які спілкувалися і до нас в тому числі спілкувалися з таким різко вираженим акцентом. Оце ми можемо стверджувати однозначно. Правий сектор на себе відповідальність також не бере. Хлопці запевняють, їхніх там було далеко не більшість. Проте хоч такого не планували, праведний гнів, що мав місце цієї ночі, не засуджують. Це вияв маси. Ну, тобто люди проявили свою реакцію на те, що відбулося в Києві. Пустимо, при цьому всьому було тільки три представники УНАУНСО.